Згадали усіх у храмі Миколи Набережного у столиці, відслужили панахиду за журналістами, які загинули при виконанні своїх службових обов'язків. Місце для проведення жалобної церемонії обрали не випадково, адже саме там похований Георгій Гонгадзе, якого закатували у лісі на Київщині 17 вересня 2000 року. Помолитися та вшанувати пам'ять медійників прийшли їхні колеги. Більше розповість Анна Мельниченко. Трагічна доля Георгія Гонгадзе чи не вперше змусила суспільство усвідомити вартість свободи слова. Тепер його могила – це місце, де вшановують пам'ять усіх загиблих журналістів. Запалені свічки, хліб та коливо. Протоієрей Стефан Яремчук молиться та зачитує довгий список імен загиблих журналістів. Серед них ті, про кого говорило кожне медіа. Павло Шеремет, Вадим Комаров, Ігор Олександров. В журналістику нас кличе місія. Місія боротися з несправедливістю, місія мати достойну репутацію і визнання серед людей. Георгій Гонгадзе, звичайно, здобув це визнання, на жаль, такою страшною ціною. Погрози, побиття, підпали майна та редакції – це все наслідки професійної діяльності. Навіть вбивства залишаються без покарання. Слідство затягується, а винних немає. Найчастіше журналісти страждають у Києві, на Волині, в Одеській та Дніпропетровських областях, кажуть у спілці журналістів. Ми фіксуємо щороку від 84-85 до 90 випадків нападів на журналістів на рік. Це лише фізичні атаки. Тобто щомісяця у нас приблизно 6 фізичних атак. Це напади можуть бути на знімальні групи, це може бути штовхання, пошкодження апаратури. Георгій Гонгадзе похований на території церкви Святого Миколи Набережного та собору святих українських новомучеників. Настоятель храму, протоієрей Стефан Яремчук, загиблих журналістів також вважає мучениками. У нас же список стояв так. Ті, що які загинули в часи радянської влади, тобто з 1917 по 1991 рік. А цей список, я думаю, його можна продовжити. Якщо там дійсно вони загинули за правду, були християни, то вони як мученики. Щоб прискорити розслідування нападів на журналістів, у МВС створили спеціальний департамент. Кажуть, тепер справи розслідуються швидше, та замовники вбивства Георгія Гонгадзе, Ігоря Олександрова, Павла Шеремета та Вадима Комарова досі не знайдені. Анна Мельниченко, Кирило Шапарь, новини «Правда тут».